Олександр Адамський загинув під час виконання бойового завдання під Сєвєродонецьком. Підірвався на міні, розповідає подруга його сім'ї Оксана Якимчук. Його побратими казали, що це перша смерть в їхній бригаді. Вони були всі дуже віруючі, дуже піднесені. Казали, що і Сашко, він теж казав що завжди, що я під захистом. Він завжди передавав нам привіти, завжди казав, що все добре, головне, щоб ви жили. Теща військового Надія Миколаївна говорить, Олександр під час участі в антитерористичній операції отримав кілька поранень. Але це не зупинило його піти захищати Україну під час повномасштабного вторгнення. І от зараз теж кажуть, куди це, я піду, хай молоді не йдуть, я піду. Ну, скрізь рвався вперед. І всіх так захищав. Він пішов на чалище 15-го, але ж він такий, він отримав поранення, він не одне ране. Каже, так, снарядом, осколками ноги цього, повіймав осколки, замотав, ну, далі. Теща загиблого каже, Олександр, коли телефонував родині з фронту, ніколи не скаржився на труднощі. Завжди про все говорив з гумором. Він все тако переведе в шуття, от що там... Буває, що позвониш, чи ти як, що там, Саша, як, та нічого, та ще встаємо, ще все, чи от, ну так він цього, то щось обідаємо, то ще щось. У військового залишились батьки, дружина та син. Поховали Олександра Адамського на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.